Доброго вечора нашому гостю. Ви у Дніпропетровську дійсно гість. Кожен гість має мету візиту. І, якщо я правильно розумію, ви приїхали саме на суботню акцію. Так. Приїхав підтримувати, по-перше, всіх жителів Дніпропетровська і подякувати їм за цю боротьбу, яку вони ведуть проти ворога і от утримують цю єдність України саме тут, на Сході. Тому це було, я думаю, важливо, що зі всіх куточків України поз'їжджались люди і підтримати вас. Але ще хотіли б подякувати, по-перше, і команді там, і Філатову, і Корбану, і Коломойському за те, що вони взяли відповідальність на себе і все ж таки отримали цей регіон від сепаратизму. Аж ми знаємо, що тут і були і заворушення, і різні провокації, але спільно всі вистояли в цій боротьбі, і треба далі рухатись. От і все. Чи побачили ви у Дніпропетровську різні думки? Да, вони є щодо команди Коломойського, щодо діяльності, вони дійсно є, думки неоднозначні. Побачили ви це, чи ви побачили тільки єдність? Ну, що хочу сказати, я ще єдність побачив ще минулого літа, кажу, коли тут жив постійно, але що хочу сказати, давайте, як то кажуть, не плутати грішне з праведним. От давайте перейдемо до праведного. Це те, що, як я пам'ятаю, все йшло для того, щоб допомогти нашим хлопцям на фронті. Лікарні ваші працювали 24 години на добу і далі і працюють. Тобто евакуйовували поранених, давали матеріальну допомогу. І саме головне, ідейно змінювалося місто. Тому я це побачив, і дуже приємно, що все ж таки люди, які тут керували, вони цього добилися і продовжують домножувати, як то кажуть, примножувати. А як то кажуть, з грішним ми розберемося вже на державному рівні. І якщо ми говоримо про певні якісь такі скандали, які є в Україні, я думаю, що все вирішиться методом діалогу. І, ну, як то кажуть, давайте, в нас 23 років не було законів. І тому важко було говорити, що хтось по чомусь не живе. Тому давайте зараз всі спільно зробимо закони, по яких ми будемо жити і будемо яких дотримуватися. І не важливо, давайте що ви будуть... по-перше будете їх робити, майно... бо ви маєте їх робити. Тут питання є громадська позиція, і народний депутат це ж не просто пішов собі до влади і ніхто на нього ніколи не звертає уваги. Ні, український народ повинен його контролювати. Тільки ж на вас і звертає. Ні, український народ його потрібно, щоб контролювати своїх депутатів. Це є важкий процес. Не то, що кожен громадянин прийшов раз на 5 років, поставив галочку і потім сижу, щоб мені було добре. Ні, відповідальні всі несуть однаково. Ну, ми зараз про це поговоримо, про вашу депутатську діяльність. Я хочу про Дніпропетровськ ще трохи. Чи обговорювалися вчора якісь перспективи? Що буде з батальйоном Дніпро, наприклад? Чи продовжиться? Ну, багато людей кажуть про те, що багато процесів зараз можуть завершитися у Дніпропетровську. Ті, що були. Ну, бачите, в нас війна на Сході, і вам найближче до цієї війни. Тобто, що буде там завтра, післязавтра, я не можу сказати, тому що, по-перше, в війні немає ніяких правил, і вона не має жалю. Тобто, цього літа може бути як і спокійно, так і може бути неспокійно. Тому важко передбачати взагалі будь-які кроки. Я хочу сказати, що от якщо ми зараз зберегли територіально Дніпропетровськ, ну, саму область Дніпропетровську, то треба говорити про економічне її зростання. І щоб це літо воно показало якісь певні кроки, зміни, типу, що от це була влада Януковича, це влада вже зовсім інакша, тобто післямайданівська так звана. Тобто давайте будемо показувати якийсь результат для того, щоб інші області, які вирішили там від'єднатись, ну це ж правда, вони вирішили від'єднатись, що вони побачили, що зміни йдуть. Ну і на кінець, знаєте, я завжди так кажу, потрібно вже ставати багатими і успішними, де би це не було, чи у Львові, чи у Дніпропетровську. Ой, потрібно. Потрібно, бо вже надоїло, розумієте, от дивитися, завжди тільки жалітися. І маю надію, що і президент, і прем'єр-міністр, хоч вам тяжко в це віриться, усвідомлять це. Але процес запущений, і повірте, якщо ми побачимо вибори там на осінь, в жовтні, чи, там, чи в вересні, не дивуйтесь. Це просто-напросто йде процес, і він природній, нормальний, тобто кристалізація почалась.
Багато, знаєте, як каже, підлих людей скористались перемогою Майдану і оцим патріотизмом по всій Україні. Але вже наступні кроки, наступні вибори, будь-які дії, вони вже будуть все більше і більше показувати, хто любить цю землю, а хто її не любить. Ну, хочеться швидше, звичайно. І про багатство прем'єра і президента ми не сумніваємося ні в якому разі. Давайте говорити правду, наш президент теж олігарх. От якщо, я про це і кажу. Якщо він говорить про там боротьбу з олігархами, то в першу чергу хай подивиться на себе в дзеркало і зробить якісь певні висновки. І так є по інших питаннях. Але ще раз кажу, що має бути побудована система правил. От, і хто буде жити за цією системою правил, ми будемо завжди раді. Тобто суспільство і народ, і взагалі ціла Україна. Хто не буде жити, ну треба карати. За 23 роки, знаєте, я скільки не говорив з старими політиками, от вони зараз щось там жаліються, розказують, нас звинувачують, що ми щось неправильно робимо. А давайте подумаємо, яку нам країну лишили за 23 роки. Це я маю жалітись. Я маю їм казати, що ви мені залишили. А взагалі є конфлікт серед вас, серед депутатів, є. Старих я, і нових? Я взагалі з ними не спілкуюсь. Ну, є такі моральні авторитети, яких я дуже поважаю, і вони дійсно... А кого ви поважаєте? Ну, один приклад наведіть з депутатів. Ну, наприклад, є Віталій Козаченко, такий депутат. Він в агрополітиці дуже сильний. Я його дійсно поважаю як людину, як спеціаліста. Тобто є з ким поспілкуватись. От. Але я ще раз кажу, що тут... Молоде покоління, і молоде покоління не в плані віку, тобто, а в плані розуміння, що відбувається. Ну, і по віку, і по стажу також, да? Ну, але, чесно кажучи, що хочеться от Верховній Раді і взагалі по всій Україні щось змінити. І поки ми тут готувалися до студії, я там побачила, ви у телефоні, да, мабуть, читаєте соціальні мережі, я також читаю інколи. І буквально зранку прочитала статтю, журналіст, здається, я не знаю, хто це, але здається, це не місцевий журналіст. І такий погляд короткий, такий на Дніпро. В нього є думка така, що Дніпропетровськ і ця вся історія з прифронтовою зоною – це міф, який створили ЗМІ. Тобто він пройшовся по ресторанах, по центру, побачив там людей, які зовсім про війну не розмовляють. Сказав також, як у Києві, бо ми тут мали претензії, що у Києві там дуже добре живуть, а ми тут при фронті. Сказав таке ж саме про вас також. Трошки там що є. Сказав? Ну давайте про Дніпропетровськ трошки... Ясно. По-перше, а потім про вас. Послухайте, я найбільша біда в Україні, що є такий відсоток людей бездіяльних, і їхня нікому не потрібна аналітика збурює взагалі якісь бажання до от тих самих змін. От такий от сидить якийсь хвилений дядько, там всякою клавіатурою, і пише якісь незрозумілі статті, і він дає неправдиву інформацію. Ну, давайте подивимося. Дніпропетровськ – це перше місто, яке має найбільше втрат на фронті. Навіть не Львів, і не Івано-Франківськ, а Дніпропетровськ. По-перше, люди тут змобілізувались, ідейно змінились. І ви знаєте, феномен в чому? Тому що багато можна жалітись і говорити, от яка влада, яка вона погана, все погано. Я теж влада, і можна мене теж звинувачувати. Але люди все ж таки взяли на себе відповідальність за цю країну. Вони взяли ворога на два фронти – внутрішньодержавний і зовнішньодержавний. І тому, знаєте, я хочу завжди казати, хто пише отакі статті і щось хоче говорити про Дніпропетровськ, про те, як він живе, і що ви тут в чомусь винні. Ми його, знаєте, запрошуємо сюди, дамо йому бронежилет, каску, автомат і відправимо на схід. І хай відчує різницю. І тоді ми його запитаємо, чи він далі не хоче писати якихось таких незрозумілих статей. Але, повірте, це агентура ФСБ, яка працює в Україні дуже давно, і вона всюди. І в Збройних силах України, і в СБУ, і в міліції, і серед журналістів, і серед інших сфер діяльності. І вони тільки роблять для того, щоб дестабілізувати, тобто роз'єднати те, що є. Люди є. Вони об'єдналися, вони хочуть жити добре, вони хочуть жити в мирі. А влада – це вже системне явище, яке міняється ну, з якимось періодом часу. І якщо є, от, наприклад, маленькі діти в когось, там по року, по два вдома, ви зрозумієте, вони ж навіть не будуть знати, ну вони будуть знати чисто формально, хто такий Порошенко, хто такий Путін. Але вони фізично вже їх не застануть. Тому
давайте трошки дивитись з перспективою, що ми цю землю все ж таки мусимо комусь лишити. І чи ми її лишимо такою, чи отакою, це теж питання. Але за кожною ідеєю має йти якась дія. Да? І поки дії немає, ідея перетворюється на що? Ну, ясно. Ні на що. Ні на що. Ну, тобто, про вас така думка була, що це ну, такий хлопець, на якого там слава впала з неба, да? Не будемо обговорювати, дякуючи кому, вам, чи, я не знаю, це там Бог надіслав. Але що робите зараз? Після того, що вже зробили, у вас тепер інше життя, у вас тепер інші задачі, інші цілі, ви маєте показувати результат. Чи він є у вас особисто? По-перше, ви, крім того, що журналістка, ви ще й громадянка України, ви маєте, ви правильно робите, що в депутата вимагаєте, тому що депутат – це слуга народу, і це закономірно. Звичайно, що свою діяльність так на Дніпропетровщині я не дуже висвітлюю по одній простій причині, що ну, в мене ще є мажоритарний округ, і я провожу зустрічі дуже часто з людьми. Це у Львові? Це ну, навіть не у Львові, це в своїх округах, типу Жовка, Яворів, може хтось чув. Тобто я по селах, по навіть самих таких далеких селах їжджу, допомагаю людям. У мене, щоб ви розуміли, за два дня 300 звернень з цілої України. У мене навіть звернення з Донецька, з самого міста Донецька. Я думаю, як взагалі цей лист звідтам виїхав. Тобто дивно. І отакі речі робиться. Назбирав команду молодих ентузіастів, побратимів. І ми це все вирішуємо. Є прості проблеми, які вирішуються там за день, за два якимись зверненнями, запитами і тому подібними речами. Є більш серйозніші, системніші питання, де потрібні юристи, адвокати, звичайно, що залучаємо. Процес іде. На вседержавному рівні є сайт Верховної Ради, можете подивитися мою типу, діяльність, які є закони там пишу, які підтримую. А які ви пишете закони? Я, от, зараз, ну, хоч один назві. Я вам хочу сказати, що от, є закон по боротьбі з корупцією, і я завжди цим законом хвалюся, тому що це не є якийсь один папірець, де поміняли 2-3 слова, це є цілий такий талмуд статей, які врегульовують ті чи інші питання. Тобто ми його зробили і з грузинськими експертами. Це є дійсно таке велике досягнення, яким я горджусь. Знаєте, де є депутати, які мають там по 300, по 400 законів, але що з тих законів, якщо вони не дієві, їх не приймають. І знаєте, ну, що краще, кількість чи якість? Я вважаю якість. Тому от я це і написав, я дуже горджусь себе, тому що спеціалістом в широкому плані дуже важко бути. Треба собі взяти якусь одну певну галузь. Ну і питання зараз на даний момент, не знаю, як мене можна до чого, як я належу в Верховній Раді, але ми такий контролюючий орган. І саме головне, що найбільша біда в суспільстві – це те, що люди не знають правди. 23 роки ніхто нікому не говорив, що відбувається. Тому що є певні пропилання з інформацією, як вона подається. І моя ціль, і моїх колегів, які от стали, так знаєте, нейтралітет такий взяли в Верховній Раді, донести людей правду, і щоб вони потім через рік, через два чи через місяць, йшовши на вибори, не говорили, за кого ми голосуємо. Тому що в Європі, коли я був в Брюсселі, мені сказали, знаєте, що найкраще показує настрої народу? Їхня влада. Я думаю, що дніпропетровським людям дуже приємно буде бачити, коли їхні представники все ж таки з найвищої державотворчої трибуни будуть відстоювати їхні інтереси, а не інтереси якогось там коаліції чи чогось. Оце основне питання – побачити силу. А ми тут трошки з вами розмовляли, на жаль, часу вже не залишається практично. Ми тут говорили, ви сказали, тепер буду бувати частіше у Дніпрі, у Дніпропетровську. Чому? Ви знаєте, знову ж бачите, Дніпропетровськ, він, от, як у Львові, є Західна Україна, Львів, а є Східна Україна, хоча я вас завжди вважав центральною, є Дніпропетровськ. Тобто не Харків, там, ні інші міста, а саме Дніпропетровськ. І я зараз їжджу по всіх містах України. Я був в Івано-Франківську, що це не мій округ. Я не повинен туди їхати, але я повинен показати людям, що є відкритість до влади.
хай вона дуже маленька, але вона є. Щоб вони могли сказати, що депутат козел, щоб вони могли прийти насваритись, щоб вони могли... Тобто ви такий негатив збираєте, ну, це, слухаєте це негатив? Це мій обов'язок. Якщо мене люди вибрали для цього, значить я повинен тим людям служити. Я собі пообіцяв поїздити по всій Україні, але робити так. Одне місто на заході, одне на сході. Одне на заході, одне на сході, потім центральна Україна. Південна, північна, тобто, щоб збирати всюди думку. Я впевнений, що, знаєте, все йде тільки до кращого, так, глобально. Тільки ми хочемо вжитих змін. Ну, за вашого досвіду так точно треба тільки на краще. Ну, знаєте, я собі, якщо провожу, мені 27 років, і я деколи дивлюся на старих політиків, і, які вкрадали цю країну, які людей вважають за ніщо, ну, у вас тут є представники опозиційного блоку, там Вілкули і тому подібне. Я хочу просто до людей донести. Не голосуйте. Вони вас мають, ну просто навіть не те, що за ніщо. Для них люди – це якийсь, знаєте, ресурс, який потрібен для заробляння грошей. От і все. Тобто... А скажіть, ви їздите оцими містами, да? Крім того, що депутат козел, а на що дорікають? Що, я жартую. Я розумію. Послухайте, є багато індивідуальних запитань. Я ще раз кажу, що якщо... На що дорікають? Що кажуть люди, чим не задоволені? Все повністю. Владою, міліцією, СБУ. Тобто, ну, люди завжди будуть незадоволені. Ну, поїхавши в Польщу і подивитися про їхнє економічне зростання і про те, наскільки в них дійсно кристалізується влада, і все одно ви прийдіть поляка, запитаєте, як ти ставишся до влади. Ну, козел, ну всі козли, розумієте? Ну, це таке відношення, і таке, в принципі, воно завжди буде зберігатися. Ну, що треба робити, по-перше, ну, я не знаю, може, йде якесь закону наступно. Міняти владу. Але законним методом. Методом, і це що означає? Що от... Верховну владу, ну, чи в нас місцево? Парламентсько-президентська форма правління. У нас, в принципі, парламент вирішує дуже багато і прем'єр-міністр. Тобто вас там всіх також треба поміняти? Ну, зараз. Як всіх, не всіх. Не всіх. Я хочу що сказати, що питання гостре і не йде мова всіх вигнати і когось там знову привезти. Питання йде, щоб зміни молодих професійних людей приводити більше до влади, тому що ми за великий відсоток того старого, знаєте, апарату привели зараз знову до влади. Тому що вони мали на чому зіграти. На гаслах, на комбатах, на героями. Вони на всьому мали зіграти. Вони обманули. І це, в принципі, це таке явище, якого не було невідворотні. Але зараз питання, коли будуть вибори, я хочу запитати в певних персон. Ви маєте президента, ви маєте прем'єр-міністра, ви все маєте. Всю гілку виконавчої влади. Що вам не вистачає? А може, до побачення і дамо ліпше, краще молодим людям з Дніпропетровська, щоб вони тут працювали. Будуть місцеві вибори. Хай йдуть молоді професіонали і просто люди, які люблять цю Україну, до влади і не бояться. Стирають ярлики того, що влада, що це щось таке неземне. Тому ще раз кажу, питання часу і... Правда, дуже хочеться, щоб цю ціль ми скорше добігли. Ну що, я дякую вам. Ну, є запитання ще, ну, часу вже немає. Я думаю, що приїду. Да. Ви як приїжджаєте у Дніпропетровськ до нашої студії, заходьте, ми будемо слухати, що ви назбирали. Я вам на завершення хочу сказати, я в Дніпропетровську, ну, прожив дуже такий прекрасний відрізок часу. Це минуле літо, коли я служив в батальйоні Дніпро. Я вам чесно кажу, я приїжджаючи, от приїхав своїми друзями, які теж тут служили. І, вірите, мені не хочеться їхати до Львова. По одній простій причині, що я теж тут відчуваю свій дім. Тут прекрасні люди, щирі, і звичайно, що є проблеми. Але хочеться і тут їх якось почати вирішувати, щоб якось набудовувати якісь певні принципи. Тому я вважаю Дніпропетровськ другим домом. Таким дійсно такою батьківщиною другою. Тому вам дякую за це. І вам дякую за синьо-жовтий колір. Дуже приємно. Дякую. Дякую вам. Я ще раз нагадаю, гостем нашої студії був Володимир Парасюк, народний депутат України. Залишайтеся на 9-му каналі. До побачення. На все добре.